Я бачу, як там староста тільки що випив горілку і дуже сильно скривився. Пане староста, у вас болить желудок чи що? Чи горілка гірка? Та взагалі хто? А, ну я знаю. По сумісництву староста, так? А ви? То що, гірка горілка чи що ви так все скривили? Гірка, гірка! Гірка! Не буде! Молодята, якщо гірка горілка, то що треба робити? Що треба робити? Чекайте, чекайте! Солодити! Хто має солодити? Молодята! Треба їх файно попросити. Поїхали разом. Три, чотири. Гірка я, гірка я, гірка я вода, дайся поцілує, пара молода. Ще раз. Гірка я, гірка я, гірка я вода, дайся поцілує, пара молода. То була репетиція, а тепер гірка! Рахуємо голосно. 1, 2, 3, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21. Ваші оплески! Шановні молодята, чесно вам я кажу, я постійно на весіллях. Це був абсолютний рекорд Івано-Франківської області, ваші оплески. 21 секунда. Знаєте, на що ми рахували? Ми рахуємо для того, бо є такий повір'я, скільки молодий з молодою цілується, то дружба з дружкою у два рази довше, розумієте? Так що, шановне панство, зараз 42 секунди позору, поїхали разом! Не будемо пити твою гірку юшку, нехай поцілує дружба свою дружку. Разом! Гірко, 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 раз, два! Що гості співали? Нехай поцілує дружба дружку, так? Ви чули, нехай понюхає? Ніхто не казав понюхає. А ви всі нюхаєте. Давайте, чекайте, чесно, ви прийшли на весілля чого? А давай цілювати. Ви знали, що ви йшли в дружби і дружки? Треба цілюватися. Поїхали, хоча б 3 секунди нормально. Тупо посередині лиця є губи. Так ова. Не будемо пити твою гірку юшку, нехай поцілує. Дружба, 3 секунди, дружку! Гірко, гірко, гірко! Ой, нічого собі! Я видів, до неї було з язиком. Ваші оплески наливаємо за любов. Поїхали, до та!